Замість віолончелі – відпрацьована ракета. У Івано-Франківську композитор Роман Григорів зіграв на залишках бойового снаряда, підібраного в Ірпені. Ракету від урагану сам перетворив на музичний інструмент і написав для нього кілька треків. Каже, саме так кричить душа кожної людини в країні, де війна. Прем'єру свідомо влаштував у тиловому місті, щоб викликати емоції у тих, хто далеко від фронту. Свою музику кваліфікує як музично-балістичний перформанс. Після виступу композитора влаштували аукціон, і під час якого збирали гроші для ЗСУ. Були такі питання, а що ти там струни натягнув? Ні, нічого не натягував. От вона була, отака вона покоцана, отака як була. Це не про музику, це не про насолоду, це про вихід з кризи власної.